Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Утверджуємо українську мову, складову силу та успіху нашого українського народу. Не привітав з обранням і повідомив про те, що саме 6 січня на Богоявлення він запрошує мене як новообраного предстоятеля Української Православної Церкви вперше співслужити в храмі Святого Георгія на Фанарі. Чесно кажучи, навіть, можливо, я своїм розумом не можу до кінця зрозуміти і усвідомити, яка це велична подія. Як Україна змогла добитися автокефалії? Ви не є свідки. Ви творці історії, яка зараз створиться. Як Росія намагається цьому завадити? Російська православна церква є частиною ідеологічної машини. І як вдалося примирити православних ієрархів і допомогти об'єднанню українського православ'я? Як же знайти слова, як же знайти аргументи для того, щоб закликати до відповідальнішої місії, до того Христа, який кожен має нести зараз? З чого все починалося? Це 92-й. Незалежності всього рік. Значна частина України не знає, як з цим жити далі. Рвуться економічні зв'язки, як наслідок зупиняються заводи, росте безробіття, гіперінфляція. Голос кінохроніки із прекрасного майбутнього повертає у брежнівський застій. Істина, мабуть, у тому, щоб з мітингових майданів повернутися до Верстаті, у цехі, у вибої і працювати. Саме тоді, після здобуття Україною незалежності, Філарет, на той момент митрополит Київський і всія України, виступить, здавалося б, в не найкращий для цього час за автокефалію і звернеться з цим питанням до російського патріарха Олексія II. Цей ж шлях пройшли і грецька церква. Вона стала автокефальною тільки після того, як Греція звільнилась від турецького володіння. Болгарська та ж саме, румунська, сербська церква. Москва відповість категоричною відмовою. Більше того, за прагнення до незалежності РПЦ в 92-му заборонили Філарету в служінні, позбавили сану, а через кілька років піддали анафемі. Є Лукавову Михайлу Денисенко, однак.
Ніхто тоді не повірить, що Філарет, який залишиться з єдиним йому вірним єпископом, створить нову українську церкву, за якою незабаром піде більшість. Тоді ж, на початку 90-х, Філарет вперше звернеться до Вселенського патріархату з тим же проханням про незалежність. Я був впевнений в тому, що автокефалія буде рано чи пізно. Я хотів, звичайно, щоб за мого життя українська церква стала визнаною автокефальною церквою. Але Бог дав. До недавніх пір в Україні цілих три православних церкви – українська Московського патріархату, українська Київського і автокефальна. Українці постійно молилися і казали, ну чому в сусідніх країнах, хоч в Польщі, хоч в Росії, хоч будь-де, церква є єдина. І чому хрест цей несе український народ? Який перед тим, як зайти до Божого храму, він має думати, а в який патріархат він іде? Замість того, щоб просто йти до Бога. На небесах і нас на землі сподобав. І це точно неприйнятно, в тому числі і з точки зору держави. Ми говоримо про безпеку держави. Ми говоримо про той духовний фундамент, на якому держава будується. Всі державні інституції. Армія, уряд будується на базі єдності народу. Це буде дорога довжиною більше чверті століття. Не випадково це інтерв'ю з президентом ми будемо записувати у Софійському соборі, який 1000 з гаком років тому побудував Ярослав Мудрий. Саме тут, 15 грудня 18-го року, збереться об'єднаний православний собор. Так, ласкаво просимо на борт. На зорі свого президентства Петро Порошенко буде вирішувати інші першочергові завдання. Як наповнити порожню казну, зупинити наступ російських військ на Донбасі. Але в якийсь момент і він зрозуміє – без автокефалії не буде ні єдності, ні миру. У 2014 році всі були сконцентровані для того, щоб зберегти Україну від зовнішньої агресії, зупинити ворога, не дати ворогу українську землю, звільнити Донбас. У 2015 році ми розуміли, що ці проблеми і наміри агресора набагато більш серйозніші. Мова йшла не про Донбас і не про Крим. Мова йшла про те, щоб захопити всю Україну. Автокефальна церква, незалежна українська церква – це точно питання державної безпеки, національної безпеки. Бо саме вона або забезпечує єдність, або якщо церква московська, несе величезні ризики щодо підірвання єдності зсередини країни. Цей фундамент єдності буде складатися з мільйонів українських родин. Свято Пасхи – один з небагатьох, але найважливіших приводів, коли вся сім'я Порошенко збирається разом, де б хто не був. Всеношна традиція, якої подружжя Порошенко буде слідувати ще з радянських часів. Незважаючи на те, що стояли кордони міліції, кордони комсомольських оперативних загонів, які виловлювали всіх, і ми... Тим не менше, проводили ніч в храмі Божому і святили Пасхи. Символічно, саме до Великодня Порошенко попросить благословення у православних ієрархів України і поїде у Стамбул до Вселенського патріарха Варфоломія на переговори по автокефалії. Я хочу чітко наголосити, що це не було необхідно для влади. Це було необхідно абсолютно для держави. В умовах російської агресії постало питання взагалі існування держави. І дійсно багато що змінилося в державі. Але змінився і я, і моє розуміння щодо пріоритетів. І є абсолютно чітке розуміння, що участь
президента в цьому процесі, ти аж ніяк не участь в церковному сенсі. Ця зустріч буде далеко не першою. Кожен візит до Туреччини включає зустріч з Вселенським патріархом. Але саме ця виявиться переломною. Порошенко і Варфоломій узгодять дорожню карту руху до Томосу – акту про автокефалію. Радник президента Ростислав Павленко – один із тих, хто готував переговори. Найскладнішим виявилося розвіяти міфи пропаганди від Російської православної церкви. Нібито тут розкол, нібито більшість громадян підтримують Московський патріархат, нібито створення своєї церкви вестиме до конфліктів. Агресивні дії Російської Федерації не лише в Україні, а в усьому світі, в тому числі і в світовому православ'ї, наближали весь Вселенський патріархат до крайньої необхідності допомогти Україні. І це вже місія Вселенського патріарха. Першим у мене було декілька годин зустрічі віч-навіч з його святістю Вселенським патріархом. І погляд, і дії, і рішучість була вже абсолютно інша. Патріарх Кирило користується всіма атрибутами, що і російська влада, її чиновники. Літак з державіазагону, почесні караули, Федеральна служба охорони, перекриття доріг для кортежу патріарха. А, так це патріарх, що ли, везуть? От нас патріарх, з якою охраною поїздить. От ради кого всі ждемо. Зовнішні атрибути влади і внутрішній зміст у повній гармонії. Церква на службі держави. Причому буквально. Тепер практично жодні російські новини не обходяться без теми РПЦ і армії. Який патріотизм може бути, коли центр керування церквою знаходиться за її межами? І тому це питання стало абсолютним пріоритетом для мене. Не тільки з точки зору знаходження порозуміння між предстоятелями церков, а з точки зору національної безпеки. Об'єднавчий собор іде не першу годину. Тисячі людей чекають на морозі, на площі рішення ієрархів. Зігрівалися кавою, піснями і надією. Вони були заряджені вірою і оптимізмом. Все вирішено. І та величезна відповідальність, яка лягала на мої плечі і на плечі предстоятелей, ієрархів, екзархів, ми зрозуміли, що у нас точно все вийде. Ієрархи з усіх трьох православних церков України – Київського і Московського патріархатів Української автокефальної церкви. Я зрозумів, що до останнього треба бути спокійним, холоднокровним, не полишати молитися. Навіть коли вже всі конфесії зайшли в Софійський собор, двері закрилися, я подумав, слава Богу, вже кого би не вибрали, собор почався. Останній раз провести такий собор пробували ще 100 років тому при правлінні Скоропадського. Спроба закінчилася невдачею. Порошенко, будучи досвідченим оратором, ніколи ще не буде так хвилюватися, підбираючи потрібні слова. На кону не тільки Томос і єдність церкви, на кону незалежність і безпека країни. Це ви творите українську історію прямо тут і прямо зараз. Ми повертаємося на свою визначену Богом дорогу і йдемо своїм шляхом. Я вірю, що ви правильні люди у правильний час і у правильному місці. Не випадково гість собору – колишній президент Віктор Ющенко, адже саме він у свою каденцію намагався зробити те ж саме – допомогти українській церкві стати єдиною і незалежною. Навіть приїжджав до Києва Вселенський патріарх Варфоломій, але не зуміли домовитися, не були нам вигідні ті умови, які були запропоновані в той час, тобто не автокефалія, а митрополія в складі Константинопольського патріархату. З моменту свого хрещення Україна під протекторатом Константинополя. У 17 столітті Хмельницький укладає з Росією військово-політичний союз, а трохи пізніше Росія перепідпорядковує собі і Українську православну церкву. Тепер виховане в російській синодальній традиції російськомовне духовенство, яке служило виключно церковнославянською, переміщується на новоприєднані території. Це урок церковної історії в Духовній академії Київського патріархату. Тема
як Росія через російську церкву русифікувала Україну. Тобто з'являється оця примусова російсько-слов'янська мова богослужіння на книгах синодального друку. Ось вони перші кроки русифікації. Головний камінь спотикання в отриманні Томосу на автокефалію, чи було це рішення в 17 столітті канонічно законним? Для України це питання відновлення історичної справедливості. Константинополь визнав цю анексію недійсною, і відповідно Київська митрополія стала знаходитись знову в підпорядкуванні матері церкви Константинопольської. 100 років тому українські революціонери, котрі творили Українську Народну Республіку, про таке могли тільки мріяти. Це Верховна Рада. Наші дні. Патріарх Філарет прибув на парламентські слухання до сторіччя парламентаризму. Це перше звернення Центральної Ради до українського народу 9 березня 17-го року. Філарети беруть в щільне кільце журналісти. Питання на злобу дня. Яку головну помилку сторічної давності не може повторити Україна сьогодні? Треба боротись не за місця в парламенті, а треба боротись за державу, в якій буде парламент. А якщо не буде держава, то скажіть, в якому парламенті ви будете сидіти? Якому? Він буде раз у раз зупинятися, благословляючи депутатів, а ті ніяково цілуватимуть його руку. Парламентської трибуни він скаже, мабуть, головні слова. Депутати, як зазвичай, не будуть перемовлятися, селфитися і сидіти в телефонах. Бог з нами. Бог з нами. Бо державу ми в другий раз отримали не завдяки революції, а отримали як манну з неба. 91-му році. І тепер ми проходимо випробування. Друге випробування. Достойні ми, українці, мати свою державу і жити в умовах свободи? Чи знову в ярмо? Українці так і не зможуть об'єднатися між собою, і шанс на свою державу і свою церкву вони втратять ще на кілька десятиліть. Польща в тих же умовах отримає автокефалію в 24-му році тільки тому, що вона зуміє зберегтися як країна. А чому в 24-му році, 1924-му, Україна не отримала цього? Відповідь дуже проста. Бо на той час української держави незалежної вже не існувало. Був Радянський Союз, якою це питання кардинально відторгнуло. Це унікальні кадри. Наші дні. Мар'їнський парк. Український історик розповідає про репресії більшовиків Антону Антонову-Овсієнко. Онукові того самого більшовика Антонова-Овсієнка, начальник штабу якого Муравйов розстріляє тут за кілька тижнів 5 тисяч людей. Привозили сюди в ЧК. Тут приймалося рішення розстріляти. І зразу за ворота. І тут, а що ж тут далеко ходить? Все тут. А тут же зараз це так раніше, а тут раніше тут такий був яр, туди такі туди. І от над цим яром їх і розстрілювали. А траншеї тут копали прямо тут, і тут все це відбувалося. Муравйов при підході до Києва віддав наступний приказ: громіть безпощадно город. Если же солдаты будут действовать трусливо, скажите Стеценко, чтобы он подогнал их сзади штрапнелью. Не стесняйтесь, пусть артиллерия негодяев и трусов не щадит. Серед розстріляних за часів більшовицького терору перший предстоятель Української автокефальної церкви Василь Липківський. Автокефальна церква пов'язана з існуванням держави. Є держава, є і автокефальна церква. Нема держави, нема і автокефальної церкви.
Українських священників більшовики будуть знищувати системно, як і офіцерів, інтелігенцію, носіїв української ментальності, культури, мови. Ціна втрати власної країни – мільйони загиблих. Голодомор, заслання, репресії. І тут ми маємо чітко зробити висновки, вивчити уроки цієї історії. Це безпрецедентно, коли Україна 5 років тримається в умовах російської агресії. Це безпрецедентно, коли Україна знаходить власне коріння і де-факто відроджується як нація і як держава. Порошенко звернеться за підтримкою до Верховної Ради. Спікер напередодні голосування збере у своєму кабінеті глав проєвропейських фракцій. Я попросив кожного з них дати прогноз, скільки буде голосів і тої чи іншої фракції. Один з голів сказав, я не можу того знати. Каже, я точно знаю, які у фракції є розклад голосів по соціально-економічних питаннях, по питаннях податків, по питаннях заробітних плат. Ну, я не можу знати, як у фракції до церкви, яке відношення. Питання про Томос буде стояти на порядку денному третім. У спікера свої тактичні хитрощі, щоб зібрати кворум. Вже встигнуть підтягнутися депутати, що запізнилися, а ті, хто захоче піти раніше, ще будуть у залі. Я просто сподівався і надіявся на те, що голосів буде достатньо. І коли відбулося саме голосування, і ми набрали необхідну кількість голосів, це був такий переломний момент, який продемонстрував, що українських сил в українському парламенті є більшість. Все це завдяки Майдану. 30 листопада – та сама ніч, яку після називатимуть переломною. Беркут жорстоко б'є студентів. Я пам'ятаю якраз вечір, коли в ноутбуці чи фільм дивився, щось таке. І зателефонували до мене в першій ночі на мій мобільний приватний номер люди. І вони зі сльозами на очах, з такою істерикою, ну, було чути, що люди плачуть, і голос такий бентежний, просили бити в дзвон. Молодь тікає до Михайлівського монастиря. Не тільки тому, що той поруч. Він свій, український. Вперше він заб'є на сполох з часів навали Батия. Це буде отець Сидор. Сам того не відаючи, він увійде цим передзвоном в історію. Пам'ятаю, зима, холодно, і ми побігли на дзвіницю в першій ночі. Дзвони якраз мали допомогти підтримати людей і тим працівникам, які виконували наказ, ну, якось напоумити, що ви робите, і показати, що церква з людьми. Іронія історії. Батий буде наступати з боку Хрещатика, заганяючи людей вгору по нинішній Трьохсвятительській вулиці до Десятинної церкви. А потім у більше 700 років Беркут пожене студентів по тому ж маршруту. І вони знову-таки знайдуть захист в українській церкві. Я вийшов до студентів. Це, звичайно, була жахлива картина. Багато з них були тяжко побиті. І ми викликали швидку відразу, і оскільки це була ніч, вони були налякані, побиті, то відразу почали організовувати якийсь чай для них, якийсь обігрів. У перші години вони заснуть прямо на підлозі храму, і співпівчих буде перебиватися сопінням сплячих. Вперше вони зможуть розслабитися. Беркут насправді стояв буквально в 15 метрах від Михайлівського монастиря. І так само вони, мабуть, в них таке було боріння входити на територію, розганяти їх тут, чи не входити. Беркуту їх не видадуть, хоча ніхто не буде знати, чим все закінчиться. І через там декілька хвилин телефонує мені заступник Захарченка. І говорить, там владика, у вас на території знаходяться студенти, ви повинні їх вивезти за територію монастиря. Ми не будемо чіпати монастир, тобто за ворота монастиря міліція не увійде. Весь Майдан, Михайлівський монастир буде підтримувати протестувальників. Тут їх завжди чекатиме їжа, ночівля, медикаменти, а головне – захист Бога. Ви закопаєтеся, що? Витай Бога! Стріляти не будеш! У дні кривавої розв'язки один із найстаріших храмів монастиря Іоанна Богослова перетвориться в операційну. Зі звичайних лікарень поранених могли тут же забрати в СІЗО. Сюди ж, в монастир, прямо з Майдану, будуть приносити тіла
загиблих. Люди зрозуміли, що в Україні насправді не одна українська православна церква, а дві. І мова йде про не про київський, московський патріархат, а про те, що в священниках в серці і в голові. Євромайдан став таким лакмусовим папірцем, який дав зрозуміти, яка церква з українським народом. Саме тоді в Київський патріархат почнуть переходити тисячі прихожан, а патріарх Філарет стане чи не найавторитетнішою постаттю. Це вже трагедія, вже чути запах смерті, запах невідворотності. Всі вже зрозуміють, що влада безжальна, вона вже не має меж і обмежень, іде далі. І кажу, ваш святосте, вибачте, що в такий час от ми зустрічаємося, такий трагічний, і живемо. Він каже, Юра, це великий час, коли Україна виборюється і стає Україною. Потім війна на Донбасі, яка вплине і на нього самого. Адже і його батьки, і він сам з Донецької області, село Благодатне Амвросіївського району. Там могила мами. Спальня. Це ви прямо тут живете? Тут я живу. Оце... Патріарх вперше пускає журналістів у особисті покої, де живе більше півстоліття, і показує те, що йому дорого. А це... фотографія моїх батьків. Мало хто знає, Філарет в меру Михайло Денисенко – син червоноармійця, який загинув в 43-му в Запоріжжі на так званій лінії Ватана. Він встигне повоювати трохи більше місяця. Коли вже Красна армія повернулася, зібрали цих молодих пацанчиків, їм там одну вінтовку на 5 чоловік видали. І от це погнали, як пушечний раз. Положили дуже багато тоді. У цій братській могилі неподалік від Запоріжжя батько патріарха Антон Денисенко. Його закличуть фактично в штрафбат, як людину, яка залишиться на окупованій німцями території. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна. Тільки за офіційними даними тут покладуть 1,5 мільйона людей. Але десятки, навіть сотні трупів часів Другої світової знаходитимуть по тутешнім лісам і досі. Помолимось за мертвих і живих, помолимось за них. Таких, як Денисенко, покликаних польовими військкоматами, будуть називати чорнопіджачниками. Їм і форму не давали, не те що гвинтівку. А батько Філарета ще й інвалід після аварії на шахті. У Сталіна, видно, от он, кого голодомором не заморив, он потом этих українців стелил, как Дніпро брали, форсировали, как все. Там же ж не йшла річ о том, що вооружити тих ребят і послати проти фашистів. Там головна задача була вообще уничтожить этих ребят, щоб этих українців зерна не осталось. Там встановлюється режим російський. А що це значить? Це значить, повертаються часи сталінізму, коли не можна свобідно говорити про те, що ти думаєш. Там все заборонено, тільки треба підтримувати владу. А якщо ти проти, то тебе заарештують і все. Подивіться, що відбулося з Донецьком. Це ж вони повірили. І вони зараз несуть на собі великі проблеми гуманітарної катастрофи, які зараз відбуваються на окупованих територіях. Це російськомовне населення. Це, де були під обстрілами російських градів наші цивільні громадяни, в тому числі в мікрорайону Східний, міста Маріуполь, по якому ударили російські системи залпового вогню. В тому числі і Краматорськ, де 12-го, мені здається, лютого 15-го року були удари ураганами і смерчами. В тому числі і мешканці Криму, яким було обіцяно багато що, і на сьогоднішній день повне розчарування. Війна на Донбасі стає для Філарета головною і в його молитвах, і в його житті. Київський патріархат швидко сформує корпус капеланів. Тепер практично в кожному підрозділі свій батюшка. Наше завдання в армії молитися, надихати, підтримувати дух. Там ніякого не повинно бути прозелітизму, навернення однієї, другої віри. Там тільки допомога
вистоять. У свої майже 90 він сам буде проводити всі богослужіння, що у Володимирському соборі, де служить щочетверга та щонеділі по кілька годин, і це не рахуючи свят, на всіх значущих заходах, особливо для військових. Благослови нас. Я Сазова, розвідчик, я Максим. Хочу з вами святки зробити. Патріарх Філарет приїздить особисто освятити новенькі ікони українського художника. Всі вони тут же поїдуть на передову. Правда з нами. Тому не ми ж на Росію напали, Росія на нас. І тому ми захищаємось. І страждаємо ми. Так. І тому з нами Бог і дасть нам перемогу. Не випадково саме напередодні Дня захисника Вітчизни зі Стамбулу, колишнього Константинополя, прийде блага вість. Вселенський патріархат таки визнає незаконним давнє рішення про анексію Москвою Київської митрополії і скасує його. І Україна не була, не є і не буде канонічною територією Російської церкви. Автокефалія – це найвагоміша подія з того ж ряду, що і наше прагнення до вступу до Європейського Союзу та НАТО. Угода про асоціацію, безвізовий режим з Європейським Союзом, вихід із СНД, відмова від оманливого договору про дружбу з Росією тощо. Все це основа нашого власного шляху розвитку. Вселенський патріархат визнає недійсними всі канонічні санкції Москви і проти патріарха Філарета. Втім, їх і так тут ніхто не буде сприймати всерйоз. Всерйоз будуть сприймати російську агресію, спроби Москви зупинити об'єднання країни, в тому числі з допомогою церкви і рух до Європи. Ми зупинили агресора, ми зберегли державу, ми збудували боєздатну армію, ми... За місяці ще більше переконалися, що помісна церква є одним із ключових елементів, запорукою незалежності нашої держави. Державна мова – запорука єдності, а сильна армія – запорука миру. Ситуація вокруг Русской православной церкви на Украине стали главными темами священия. Реакція Москви на українську автокефалію виявиться передбачуваною. Там навіть не стануть приховувати. Для Кремля це питання втрати політичного впливу. Його винесуть навіть на Раду безпеки на чолі з Путіним. Навіть не приховується, не виставляється ця ширма, що це там Українська православна церква чи якось по-іншому, називається прямо Руська православна церква на Україні. І таким чином це якраз підтверджує тезу, що це питання надзвичайної ваги саме щодо міжнародної безпеки, щодо безпеки України. РПЦ відреагує на українську автокефалію так само, як і інші інститути влади. Росія в кільці ворогів. Самоізоляція доповниться рішенням російського синоду перервати канонічне спілкування з Вселенським патріархатом. Тільки тому, що той має намір наділити Україну автокефалією. Та церковь, яка признав розкольників, вступила з ними в общення, тем самым себя исключила из канонического поля православной церкви. Вони не були готові до рішучості дій Вселенського патріарху. Думали і розраховували на його страх, що вдасться його налякати. І на рішучість дій українського духовенства. Бо вони думали, що традиційними методами кнута і пряника вони залякають або підкуплять українських ієрархів. І багато у нас тут і чиновників, які внутрішньо налаштовані проросійські, і населення, але головна ця сила – це Московський патріархат. Тому зараз
виявилось, коли почалась війна, хто є хто. Хто за Україну, а хто за Росію. Раптом з'ясувалося, що питання, до якої церкви ти ходиш, в який патріархат, це не питання віри, церковної підпорядкованості, це питання, в якій країні ти живеш і хотів би жити, кому вклоняєшся і кому служиш. А скажіть, будь ласка, правда ж, що вибір між Росією і Україною, вибір між своєю державою і духовне служіння, в тому числі, іншій державі, це вибір державотворчий. І от нарешті ми маємо всі умови для того, щоб всі об'єдналися. І це сказали. На Донбасі є два сусідніх села. В одному селі існує храм Київського патріархату, в іншому – Московського патріархату. І там, де храм Київського патріархату, те село проголосувало 90% за демократичні сили. А в іншому все навпаки – 110% за партію регіонів. Тобто, наскільки церква має вплив? Має вплив на населення. 15 грудня, пізній вечір. Мороз міцнішає, але народ з Софійки не розходиться. Всі, як і раніше, чекають рішення Собору про об'єднання православних церков. Я завжди до кінця стримував емоції, тому що розумів, що можна радіти, а в кінці все може бути не так, як ти плануєш. Я інколи порівнюю це з українським футболом, коли ми вигравали 2-0, а за останні хвилини могли програвати 3-2. Як це сталося, ніхто точно не скаже. Ще до офіційного оголошення вся площа раптом зрозуміє. Рішення прийнято. В Україні єдина православна церква. Слава Богу і слава Україні! Вітаю всіх зі створенням Української помісної автокефальної православної церкви, яка щойно відбулася в Святій Софії. У мене було тверде відчуття, що Господь дуже близько до Софії 15 грудня. Що ми відчуваємо Його благословіння і допомогу. Ми відчуваємо, що Господь почув молитви багатьох поколінь і мільйонів українців, які саме в цей час молилися, щоб Господь подав нам нашу церкву. Вже зараз створення єдиної, незалежної православної церкви ставлять в один ряд з набуттям Україною незалежності. Це був перший поштовх, коли парафіяни стали масово переходити з московської в українську церкву. Друга хвиля – після Майдану. Третя – зараз, з отриманням Томосу і об'єднанням церков. Мирослав Миронович назве це другою геополітичною катастрофою Росії після розпаду СРСР. Що це за церква? Це церква без Путіна. Що це за церква? Це церква без Кирила. Що це за церква? Це церква без молитви за російську владу і за російське військо. Там, де сьогодні махають російським каділом, завтра б'ють російськими градами. Я ніколи не забуду цю потужну, таку позитивну енергію, яка йшла від людей. Радість, яка, ну, слава Богу, все це відбулося. Дивний збіг обставин, що рівно 5 років після того Майдану б'єш у дзвони, але вже радісні. І я зрозумів, що ці жертви, які були принесені на Майдані, Небесна Сотня, і ті люди, які загинули на війні на Донбасі, вони зробили нецінений вклад у творення церкви православної в Україні також. У ті ж грудневі дні президент і ієрархи нової єдиної церкви особисто повезуть благозвістку по всій Україні.
17 грудня, Дніпро. І вітаю з коренням нашої церкви України. 18 грудня, Тернопіль. Дуже приємно, радий бачити всіх. Патріарх, як зазвичай, проведе службу і звернеться з невеликою проповіддю. Єдина незалежна церква – це заслуга і самих українців, і ієрархів. Ще більша заслуга президента. І це я говорю як патріарх, тому що я знаю цей процес, як він відбувався. Предстоятелю Епіфанію немає ще й 40. За якихось 16 років він пройде шлях від студента духовної семінарії до ректора академії, намісника патріарха, а тепер предстоятеля церкви. Не робіть так, щоб моя любов до вас перетворилася на ненависть. У наймолодшій церкві – наймолодший глава. За чверть століття виросте нове покоління священнослужителів. Вони не знатимуть, що таке церква на службі у держави, тим більше держави-агресора. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, поза час, і на віки віків. Амінь. Кожен їх день закінчується у тому самому храмі Іоанна Богослова, де була обладнана операційна і де рятували поранених майданців. Не сьогодні, завтра вони роз'їдуться по парафіях по всій країні і будуть молитися Богу за Україну. Алілуя, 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 Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Уявіть собі, що ви вирішили поремонтувати будинок свій. Прийняли рішення, що ви будете робити євроремонт. Пофарбували стіни, замінили склопакети в вікнах. А фундамента дім немає. І якщо ви не укріпите фундамент, стіни почнуть розлазитися на другий тиждень. Це будівництво фундаменту, духовного фундаменту держави, який є аж ніяк не менш важливий, ніж фундамент, який був закладений під час голосування в 91-му році за державну незалежність держави.